Сьогодні готую жульєнчик. Всім привіт! Так, тут у мене грибочки шампіньйони, 1,5 кг. Філе куриное, теж, мабуть, 1,5 кг, не помню, може трішки більше. Одна цибулинка величенька. Зараз зварю філешку, грибочки поріжу, потім грибочки обжарю з цибулькою. Добавлю туди сливки, варене філе, перець, сіль. Ну і зверху розкласти по мисочкам, і зверху буду присипати сиром і запікати. Thank you.